8% українців мають хронічні вірусні гепатити. Багато із них не здогадуються про свій діагноз. Гепатит С ще називають ласкавим вбивцею. Адже перші ознаки захворювання печінки можуть з'явитися лише на 6-7 рік після інфікування. Приблизно 1,5-2% населення. А от в тих, яких є клінічні ознаки хронічних захворювань різних, а це саме мається на увазі пораження ендокринної системи, пораження ниркової системи, гематологічну систему, як я сказав, то по гепатиту Б у нас ми вийшли десь приблизно на 3% і на 5% нашого населення по цих же групах, а вийшли були по гепатиту С. До груп ризику ми віднесли були ін'єкційних наркоманів, це раз. Далі осіб, які надають послуги от комерційного сексу, це є два. Третє, ми провели обстеження хворих гематологічного профілю, пульмологічного профілю. А от і коли ми, в принципі, продивилися, то у нас вийшло, що найвище зараження на гепатит Б і С, а біля 12-15% це було споживачі ін'єкційних наркотиків. До епідемії коронавірусу у клінічній інфекційній лікарні хворі лікувалися у гепатологічному відділенні. Тут існували дві форми – стаціонар для важких пацієнтів та денна форма для хронічних. Пандемія внесла певні корективи у графік роботи медиків та пацієнтів. Ми вперше в цьому році, я показую це розпорядження таке, і ми роздали в кожний район по 4 курси, щоб вже розпочинали лікувати, по 4 курси препаратів для лікування хронічного гепатиту С. Якщо раніше ще років, а 2 тому лікування було трошки складнуватим. Чому складнуватим? Тому що хворих потрібно було брати на інтерферони, пігільовині, які давали дуже багато реакцій, які піднімали температуру. То на протязі останніх 2 років ми забезпечені препаратами прямої дії і практично дорослим. Не потрібно на сьогоднішній день давати пігільовані інтерферони. Нині міжнародний день боротьби із гепатитом. Медики закликають жителів бути свідомими громадянами і періодично перевірятися на гепатит. Оксана Семко, Оксана Дудій, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.